Давай в наш телевізор ютубний покличемо Богдана Нагайла. Так. Це британський журналіст, дипломат і експівробітник ООН, а так само був директором Української служби Радіо Свобода. Дякуємо, пане Богдане, що долучаєтеся до бесіди. Наші вітання вам. Добрий вечір всім. А вас смішать подібні відео, історії або фотографії? Чи смішить вас оця фраза «Все, чи більше не має терпіти ці, ці борошна без електрохарчування?» Коли вже миті 29, коли так, вже миті 29 і так далі. Тобто, чи може нас ще смішити тупість росіян? Чи ми занадто легковажимо, коли вважаємо, що вони дурні і вони реально придурюються для того, щоб нас ввести в оману? Як з цим насправді жити? Не дурні вони, але розумієте, ми маємо до діла з державою, що називається Абсурдистан. І абсурд – це є в них, я б сказав, щоденне явище якесь, як і на політичному, так і на побутовому рівні. Так що нас вже не дивує настільки, як колись. Скажімо, ще трошки дивує на заході людей, вони ще не зовсім привикли до реалів, але теж розуміють, що мають до діла не тільки з терористичною державою, але з абсурдною державою. Пане Богдане, мене особисто трошки дивує, ну, можливо, певна така байдужість нині серед багатьох західних партнерів стосовно використання фосфорних бомб. Це, ну, є купа відеодоказів, є навіть зізнання, які перехоплюють наші служби безпеки України рашистами. Використання касетних боєприпасів, знову ж таки, змушення населення до здачі крові насильного, там, вивезення. Це все, ну, от, коли ми говоримо про боєприпаси, заборонені. Ну, це ж заборонено, повинна бути санкція. Але ми бачимо санкцію у вигляді слів. Слів занепокоєння, слів там нерозуміння, слів осудження і обурення. Чому ці звірства сьогодні на дипломатичному полі зустрічають так тільки от слова обурення? Ми не бачимо радикальних дій у вигляді там погнати під три чорти Росію з ООН, погнати її під три чорти з G20 і так далі. Чим це можна пояснити, на вашу думку? Дуже просто, реаліями. Розумієте, це, що ми хотіли бачити, погнати Росію з ООН, це нездійснимо в сьогоднішніх умовах, бо не підуть на це ні Китай, ні Індія, ні Бразил. Та навіть у Раді безпеці ядерні держави, такі як Франція і Британія, Америка, не віддадуть своє право на вето. Так що будьмо реалістами. А друга справа, знаєте, я кілька днів вже як з Києва виїхав тимчасово, і я спостерігаю атмосферу тут на Заході, в Західній Європі. Люди дуже переживають за те, що відбувається в Україні, але їх тривозять такі ключові проблеми, як чи буде Росія вдаватися до вжитку ядерної зброї. Про деталі вже, яку зброю вони щоденно вживають, щоб нищити наш народ, тут не входять в такі нюанси. Це нам важливо, ми обговорюємо це. А дипломатам вони говорять про, скажімо, це, що загально зрозуміле для населення. І з другої сторони вони відповідають на це непокоєння, що на Заході енергетичні недостатки, проблеми, що буде холодна зима і так далі. І хоча ми по-іншому бачимо цю війну, бо це нам бути чи не бути, і народ гине, і його нищуть, і інфраструктуру нас нищуть, тут трошки воно по-іншому бачиться. Наприклад, Іспанія. Вони пишуть в газетах, ми постачаємо Україні зброю. Американці кажуть, ми стільки-стільки даємо, і маємо вже проблеми конгресії. Німці так само. Так що, я думаю, треба мати збалансований такий підхід і розуміти, що нам дають багато, може не настільки, як, що нам і потрібно сьогодні, але це набагато більше, ніж кілька місяців тому чи на початку війни. І я думаю, що треба реалістично це все дивитися, спокійно.
А наскільки реалістичне те, про що ви зараз почали говорити, з огляду особливо на історію з Німеччиною і Швейцарією, які останнє не дозволила передати боєприпаси, які нам потрібні для техніки? Чи будуть посилюватися такі настрої? І що може переконати Швейцарію? Адже нібито виглядало так, особливо після зібрання в Лугано, що Швейцарія чітко обрала, на якому вона боці. Попри нейтральність і так далі. В цьому випадку було чітко зрозуміло, що вона з нами, бо вона з попри нейтральність, але за адекватність і за цінності, які проголошує. Вона є із нами. І знову потрібно дивитися спокійно, не бачити речі в кольорах чорно і білим. Німеччина нас підтримує, Швейцарія нас підтримує. З дня на дня є різні нюанси, є зміни. Але це не є фундаментальні зміни в позиції. Якщо би були фундаментальні, нам є причина, знаєте, про це дуже голосно говорити і тривогу свою висловлювати. Але політики, дипломати, країни, вони пристосовуються до щоденних вимог ситуації. Але в загальному плані є ця послідовність, і нас підтримують. Ніхто не старається нас кидати чи менше нам постачати. Інколи дипломатія вимагає, щоб зробити такий акцент, що, мовляв, ми трошки тут зупинили, але за лаштунками дають що інше. Так що, знаю, уникаємо це чорно-білий підхід до справ. Пане Богдане, стосовно саміту групи 20, тут, знову ж таки, уникаючи чорного і білого, ваш прогноз по приїзду президента Росії, чи буде він, чи не буде його? Бо, знову ж таки, якщо буде він, не буде через відеозв'язок нашого президента Володимира Зеленського, оскільки він сказав, що не буде брати участь у саміті, якщо Путін там опиниться. От, знову ж таки, ваш прогноз як дипломата, виходячи з досвіду. Наскільки ймовірно, що Путін там буде? Чи зважаючи на те, що його пинають як собаку з усіх сторін, він не приїде? Ну, бо не хоче ще більше обличчям в багно. Ми не будемо знати до останньої хвилини. І тут є дуже багато варіантів, розумієте. Путін, він грає до азіатської публіки, здебільшого до так званого, як ми називали, третього світу і так далі. Якщо він відчує, що є достатньо підтримки, щоб він там появився, а в міжчасі Шольц летить у Бежинь і так далі, ми ще не знаємо до кінця. Я думаю, що слід би нашому президентові все-таки виступити по відео. Ми не можемо уникати такий шанс. Президент Зеленський давно навчився дуже прямо говорити. Прямо. І він вже став легендою в міжнародній політиці, що він стріляє просто так, як у вестернах, правда, інформаціях і говорить теж потрібно сказати. І я думаю, що не треба уникати той шанс. Навіть якщо там буде сидіти десь або у відео виступати Путін, наш голос і нашого президента мав би звучати там. Ну, але зрештою позиція президента, вона доволі чітка і зрозуміла, але дає варіанти для Кремля. Тобто він каже, якщо Путіна не буде, то там, якщо Путін буде на G20, то не буде України. Але не каже, що буде, якщо буде Мішустін або Лавров, або Пригожин, прости Господи. Я то розумію. Кого пошлють? Як ви думаєте, кого пошле Кремль, судячи з їхніх розкладів? Пане Богдане, вочевидь, у нас завис зв'язок. До речі, доволі цікаве питання. Зараз на арену поступово виходить Патрушев-молодший. Той самий, який за сільське господарство відповідає. На тракторі в'їжджає. На тракторі, з сапкою. Ні, чекай, ви зайняті. Та? Тому сапочкою. Але Патрушева-молодшого так доволі часто почали цитувати. Ну, ану, скажіть, що там з зерновою угодою Патрушев-молодший? І Патрушев-молодший щось там винен стати і щось сказати. Для мене така історія, що виглядає, що можуть послати його, щоб він знову тиснув на фактор голоду, той самий, який кнопкою
червоною поруч із ядерною Росія використовує для того, щоб якби тримати світ в напрузі. Плюс обкатати молодого політика, так би мовити, так? Щоб досвід був спілкування з різними людьми важливими. Нам підказує, що Богдан Нагайло не доєднався до нас знову. Ми зв'язок встановили. Пане Богдане, чуєте нас? Я вас чую. Це ви знаєте, це... я пригадую, як працював директором Радіо Свободи, нас тоді запрошували. Може, зацікавлений запрошувати нашу розмову із Сходу, з Півночі. Можливо, саме так і є. От повертаючись до Олениного питання, яке вона вам поставила перед тим, як зі зв'язком щось трапилось, а хто все ж таки може? От кандидатура Патрушева-молодшого, яку ми щойно обговорювали, чи хто, чи це Мішустін, прем'єр, так? Хто ще можливий? Я думаю, що Мішустін міг би бути, але може просто, знаєте, стару собаку, яку не треба вчити нових кутів Лаврова. Він найбільш здібний в такій ситуації, якось, знаєте, викрутитися, міни зробити, чи вийти навіть в відповідний момент. А пам'ятаєте цю історію, коли казали, що Лавров буде першим, хто почне шепотіти в дипломатичних вузьких і середніх і широких колах? Я проти Путіна! Я проти Путіна! То ви зберіть бесіду зі мною. Ви вірите в цю історію? Слухайте, ми би бачили це 8-9-10 місяців тому, а не тепер. Розумієте, це така шайка, яка або по-англійськи це кажуть, або будуть плисти разом, або топитися разом. І тепер вже, знаєте, кожен з них з того антиражу знає, що їх Гага і суди різні, міжнародні трибунали чекають. І ніхто з них не буде, це вже запізно із того кола виступати і казати, що я проти. Знаєте, це вже занадто багато крові на руках. Пане Богдане, перед тим, як ми здеталізуємо так на Росії глибше, хочу вас ще спитати стосовно президента Ердогана і канцлера Шольца. Я маю на увазі заяву, так, Реджеп Таїпа, стосовно того, що Шольц змінив свою позицію відносно Росії, і потім спростування з боку німецької сторони, що ні, позиція незмінна, Росія повинна вивести свої війська, зупинити війну. Тільки тоді можливі перемовини. Що це за вкиди? Ще й не від когось там, а від людини, яка відповідає, можна так сказати, за зернову угоду. Від людини, яка намагається балансувати між санкціями і дружбою з Росією. Від людини, яка багато у чому допомагає, проте багато у чому залишається нейтральною. Що це? Ну, це левірування Ердоганом, знаєте, він хоче, щоб його бачили як головним посередником, але він не може сам, він не може самотужки, він мусить робити вигляд, що він не один, що готовий говорити напряму із Путіним і закликає всіх сісти за стіл переговорів. Це позиція Ердогана. Ми знаємо позицію Шульца від останньої їх розмови Шульца і Путіна у вересні, де Шульц точно сказав дуже чітко, що він, на жаль, не відчуває, що Путін навіть розуміє, що це була колосальна помилка. Він не вжив слово злочин, але помилка, що напали на Україну і що немає якихось перспектив, що Путін буде відходити від такої позиції. Це, я думаю, Шольца залишилася позиція, а Ердогану потрібно робити вид, що є і інші, ось, наприклад, Шольц, який би хотів бачити, щоб мирним способом вирішати цю проблему. Та всі би хотіли бачити, щоб мирним способом, але Шольц сказав, що це Росія забирає свої війська, що вона респектує кордони і суверенітет і територіальну цілісність України. Дуже чітко. Нічого там не помінялося. Але Ердоган теж пам'ятає, що Німеччина допомогла Турці в переговорах щодо зерна, мабуть, за лаштунками щодо звільнення воєнних в'язнів і так далі, і так далі. Так що йому потрібно, щоб назовні виглядало, що він не один
цю лінію пропихає, і що, мабуть, є інші. Макрон вже відійшов від тої позиції, висловив своє величезне розчарування з Путіним. Шольц м'якше це говорить, але зато президент Німеччини Штайнмайер дуже чітко висловлює сучасну позицію Німеччини, що ми були неправі. І ми не можемо повертатися до тих старих позицій, ми мусимо на чітких принципових позиціях стояти. Я не бачу, що тут Ердоган може виправдати. Це є бачене, знаєте, бажане за дійсне. Давайте додамо інформації, тому що очевидно, що зараз потрібно обговорити зернову угоду. Але перед тим Кремль поступово втрачає владу. А Росія перетворюється на неспроможну державу. Так вважає секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Зазначає, що влада в Росії швидко переходить до рук кримінально-терористичних угрупувань. Тож це незворотній процес розпаду, вважає Данілов. Кремль на стадії втрати контролю. Влада у Російській Федерації стрімко переходить до рук кримінально-терористичного угрупування. Силові функції делеговані кадирівським каральним загонам і пригожинським зекам. Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки та оборони України. Ну і хто втрачає свій вплив у російській політиці? Втрачає його міністр закордонних справ Сергій Лавров, якого ми згадували, і міністр оборони Сергій Шойгу, Кужугетич. Натомість посилюється цей самий вплив у власника приватної військової компанії Вагнера Євгена Пригожина. Не бачите його зараз, про це пишуть британські медіа, посилаючись на заяву експолітв'язня та російського бізнесмена Михайла Ходорковського. Він певен, за нещодавнім призначенням генерала Сергія Суровікіна, керівником військової операції в Україні, який там називають в Росії, стоїть саме Пригожин. І, власне, він напряму отримує укази від Путіна. Ходорковський також вважає, що використання найманців вигідне зараз Путіну, оскільки дозволяє йому продовжувати відмежовувати армію Росії від тероризму і воєнних злочинців-вагнерівців. Пане Богдане, давайте по черзі. Отже, Росія перетворюється на неспроможну державу. І заяви Путіна, як в мультику з Вінні-Пуха, входить і виходить, прекрасненько, замечательно виходить. Це є про зернову угоду. Вони про це свідчать. Ми вийдемо з зернової угоди. Ну, то виходьте, зернова угода діє. Ну, ладно, ми вийдемо назад, та нам вас і не треба. А що далі? Ну, ви знаєте, я думаю, сам що... Сам пішов, там... сам зайшов. Знаєте, це як мій кіт ображається, знаєш, ображається, зробить вигляд, що він там образився, піде з хати і потім повертається. Так, це свідчить про слабкість і ізоляцію тотальну майже Росії, там, де це є важливе. Чи ж там символічно підтримує Китай чи інші країни, це вже другорядне сьогодні. Росія здебільшого в більшій, глибшій ізоляції, ніж коли-небудь. Навіть, може, я б сказав, глибшій ізоляції, ніж під час холодної війни. Що я хочу тут сказати, що Данілов абсолютно правий, але це він нам не відкриває якусь тайну. Це є кримінально-терористична держава, і є така мафія. Про це вже пишуть роками на Заході експерти, книгиці про клептократію, про як ті, хто бився до влади, якими чинами, якими способами, все інше. Так що тут я не думаю, що тут щось нового нам Данилов відкриває, але добре, що він це наголошує, нам нагадує про це. А те, що ви сказали про якими способами Путін тепер керує, щоб відмежувати армію від, скажімо, професійних таких терористів. Може, але може це свідчить про його слабкість, і що фактично армія вже не настільки він може її довіряти, і може елементам у службах безпеки його. Я думаю, що дуже багато тепер вважають експертів, що його позиція захитана, слабка, і це вже розпачливі екстремні такі ходи, щоб спасати якось ситуацію і себе. От, пане Богдане, ще додам трошки інформації стосовно слабкості Росії. Тут просто видання The Times, воно з посиланням на власні джерела у Росії, пише про те, що напасти на Україну Путіна, мовляв,
як це, спонукали, так, спонукали три людини. Це секретар Радбезу Росії Патрушев, директор ФСБ Бортніков і мільярдер Юрій Ковальчук. І, мовляв, от по даним видання, більша частина російських еліт не була поінформована про плани нападати і сприймала всі ці слова як блеф. Чи не виглядає це вам як пошук, можливо, вже крайніх? Ну, знаєте, на поганий для Росії варіант, який буде неминучий, так безпосередньо, але нам би хотілося, щоб якомога швидше. От чи не скидається вам це на пошук крайніх вже? Я так, скидається на крайні, але дивіться, ми знаємо, що ці плани були багато раніше, і вони походили не тільки від людей самого близького кола впливових, але від різних ідеологів руського міра, російського імперіалізму, відновлення. Та навіть сам Путін, як ми його знаємо, він захоплений ким? Денікіном, Білою гвардією, єдиною неділімою Росією і так далі. Так що, знаєте, так, шукають на кого пальцем показувати, але це, знаєте, як то називають тепер, це колективний Путін. А колективний Путін – це не тільки антураж його, це велика частина населення і тих, що прийняли цю імперіально-фашистську ідеологію.